Земельно-тарифний вівторок. У Верховній Раді сьогодні аж три засідання, два із яких позачергові. Що нового ухвалили? Феміда без сейфів із готівкою. Президент пропонує депутатам ліквідувати скандальний адміністративний суд Вовка. Які аргументи? 117 тисяч доз в Україну вже цього тижня надійде вакцина від Pfizer. Чому так мало і кому вона дістанеться? Дії на випередження, якої допомоги попросив Київ на екстреному засіданні Україна-НАТО. Та чи готові ЄС і США її надати? Показати чи віддати? Як водії мають пред'являти патрульним посвідчення згідно із новими правилами? Та чому виходити з авто – це погана ідея? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Три в одному. У депутатів сьогодні ударний трудодень. Одразу три засідання, одне чергове, два позапланові. І з першого півдня вони кволо розбирали завали земельних правок. Потім вже позачергово увімкнули турборежим. Бралися і за зниження тарифів, і за соціалку. Розповімо про все докладно. Засідання там завершилося буквально півгодини тому. І за всім стежила моя колега Анна Камінєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Аню, вітаю, тобі слово. Вітаю, Наталю. Якщо до обіду в залі панувала така монотонність, депутати продовжували розглядати поправки в Земельний кодекс України, то після 16-ї зала оживилась. Що й не дивно, адже на порядку денному двох позачергових було аж 17 законопроєктів. Почали з тарифних питань. Депутати хотіли рекомендувати уряду, аби той повернув пільговий тариф на електроенергію, коли українці за перші 100 кВт платили по 90 копійок. Думки депутатів розділилися, і здавалося, це навіть не законопроекти, які обов'язкові до виконання, а лише постанови, звернення до уряду, щоб той нарешті поставив крапку в тарифному питанні. Але ні, всі три постанови депутати провалили. Все пуста піарщина, дилетантизм і абсолютна відсутність будь-яких рішень для людей. Це означає, що сьогодні продемонстрували, що все, що стосується тарифів, повністю влаштовує і владу, і більшість, і нічого ніхто не хоче міняти. Півтори години цього засідання пліч-опліч в період карантину і практично безрезультатно. Щоправда, депутати все ж ухвалили постанову, якою зобов'язують уряд розробити механізм, аби всі діти проходили медогляд для виявлення такої хвороби, як цукровий діабет. Після цього депутати перейшли до другого позачергового засідання, але не в повному складі. Одна фракція покинула залу. Якщо на позачергових засіданнях не розглядаються питання, які важливі для громадян України, ми не приймаємо участь, тому що це в умовах локдауну, коли збирається по другорядним законам, по пустим законам Рада, це просто знущання над людьми, які бачать все це, їх заганяють домой, їх не пускають транспорт, а тут збираються депутати на закони, які вони не розуміють, які вони для них далекі. Тому там, де потрібно для людей, ми будемо проявляти свідомість і збиратись на позачергове засідання. Депутати так хотіли працювати, що включили турборежим і забули між засіданнями навіть кварцування провести, яке обіцяли проводити щодві години. На другому позачерговому ухвалили низку законів, зокрема, звільнили випускників шкіл від обов'язкової здачі екзаменів чи ЗНО, якщо вони не планують вступати до вишів. А ще виправили свою ж помилку, коли попереднім законом заблокували виплату лікарняних. Якби не був ухвалений такий закон, то з липня цього року українці не бачили б таких виплат від Фонду соціального страхування. І ще ми зберегли можливість виплат на реабілітацію, тобто людина, яка не тільки йде на лікарняни, а потребує, наприклад, довготривалої кількамісячної реабілітації, вона теж зможе отримувати допомогу за лікарняни.
ухвалили і законопроекти про так званих валютних позичальників, але з однією обмовкою. Стосуватиметься реструктуризація тільки тих позичальників, які сплачували кредити, сумлінно сплачували до 2014 року, коли, власне, курс і сильно зріс. Ми перераховуємо середній курс валюти. Тобто, якщо особа взяла кредит, коли долар був 5, а зараз у нас долар 28, то ми вираховуємо середнє значення цього курсу і застосовуємо його за весь період користування кредитом. Також ми перераховуємо процентну ставку. Також ми пеню та неустойку, яка була вже сплачена за користування кредитом, ми її зараховуємо у тіло кредиту. На жаль, ці закони, вони тільки ускладнюють подальший розвиток банківського сектору, і ми всі хотіли б бачити низькі відсоткові ставки, але зрозуміти, що не може бути низьких відсоткових ставок, якщо банки знають, що їм люди не повернуть гроші. А от штрафи за порушення режиму самоізоляції, які мали б доходити навіть до 8,5 тисяч гривень, депутати так і не ввели, провалили. На цьому і розійшлися, аби завтра знову вранці зібратися під куполом. Наталю. Дякую, Аню. Це була наша парламентська кореспондентка Анна Каменєва з позачергового засідання Верховної Ради. А я нагадаю, чому на пленарному тижні депутати оголошують позачергові засідання. Бо робота парламенту фактично заблокована тисячами поправок до земельних законопроєктів. А за регламентом, поки нардепи їх не розглянуть, братися за інші питання на черговому засіданні вони не можуть. Тож, коли земельно-парламентська епопея закінчиться, розкаже Ксенія Барвіненко. За 4 тижні, які депутати провели на карантині, без пленарних засідань порядок денний не змінився. Усе той самий законопроект про передачу земель на місця. Є землі за межами населених пунктів. Всім цим громада має розпоряджатися і використовувати їх. По-перше, це спростить можливість працювати з інвестором. По-друге, ми маємо розуміти, що земля і нерухомість – це ключові джерела наповнення місцевого бюджету. Цей законопроект зменшує бюрократизацію, зменшує права чиновників, суттєво зменшує права Держгеокадастру, який є один з корупційних органів нашої держави. Розширюються права місцевого самоврядування по керуванню цією землею, наприклад, зміна цільового призначення. Та перш ніж усе це втілити, депутати мають подолати тисячі поправок, які, за їхніми прогнозами, заблокують подальшу роботу Верховної Ради щонайменше до травня. Мінімум весь квітень буде кожного дня з 10 до 3, згідно робочого графіку Верховної Ради України, голосуватися лише правки, а інші важливі закони, які, на думку або опозиції, або коаліції, необхідно розглянути швидше, будуть виноситись на позачергове засідання. Це політична позиція, це, що називається, поправочний спам. Та автори більшості поправок стверджують, ніякого спаму, лише спроба зберегти вітчизняні землі. Оскільки в монобільшості не договорюють, бо все найцікавіше у другій частині закону. Це велика проблема, друга половина закону, яка фактично запроваджує механізм ринку землі. Яким чином земля перейде в продаж, в обіг, і хто буде вигравати відповідні аукціони. А це будуть ті, які будуть безпосередньо мати гроші, а ніяк не українські фермери або сімейні фермери з господарства. А це, на думку опозиції, відкриє можливість іноземцям скуповувати землю в обхід обіцяного референдуму. Слуги народу хочуть провести закон, згідно якому може іноземна юридична особа купити або орендувати землю. Це означає, що всі обіцянки діючого президента, що якщо незнайомцям, іноземцям продавати землю тільки через референдум, вони залишилися тільки обіцянками. Аби обіцяли референдум, замість цього засунули закон, згідно з якого іноземці можуть купувати землю. Звісно, ми будемо боротись проти цього. У цих дискусіях і минуло пленарне засідання. Обранці встигли розібрати ще кількасот поправок. Загалом розглянули майже 1500 з понад 3. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».
Досить сейфів, набитих мільйонами. Володимир Зеленський хоче ліквідувати окружний адміністративний суд Києва. Відповідний законопроект, причому як невідкладний, президент подав до Верховної Ради. Підстава така: до інстанції більше немає довіри. Раніше окружний адмінсуд Києва прославився низкою резонансних рішень, зокрема визнав незаконну націоналізацію Приватбанку, поновив на посаді підозрюваного у корупції голову фіскальної служби Романа Насірова, а минулого тижня НАБУ провели обшуки у квартирі брата голови суду Павла Вовка, де знайшли мільйони готівкою та антикваріат. Сам Павло Вовк заявив, що окружний суд вже 6 років працює під тиском провокації, а рішення президента про ліквідацію назвав наслідком маніпуляцій окремих активістів. Дочекалися. Цього тижня до України прибуде вакцина компанії Pfizer. Про це сьогодні повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Йдеться про 117 тисяч доз у рамках проєкту COVAX. Pfizer-ом роблять щеплення у багатьох країнах. Де саме, яка ефективність сироватки і чи є побічки? Про все розповість Олександр Васильченко. Доки українцям лише обіцяли, інші вже активно імунізувалися вакциною від Pfizer-BioNTech. Своїх громадян щепили нею, зокрема, Ізраїль, США, Канада та країни ЄС. Ми щасливі, що можемо почати доставку вакцин мільйонам європейців. Заради цього моменту дуже багато людей працювали вдень і вночі. Із затримкою 2 місяці українці теж дочекалися вакцини від Pfizer. Отримання першої партії препарату анонсував міністр охорони здоров'я. Ініціатива COVAX – це ініціатива, до якої приєднана Україна, в рамках якої ми повинні отримати 8 мільйонів доз вакцини всього. І перша партія, 117 тисяч доз, повинна компанії Pfizer повинна поступити вже на цьому тижні. В першу чергу цими вакцинами ми будемо щеплювати наших громадян, які перебувають в будинках-інтернатах, будинках для осіб похилого віку, а також всі співробітники цих будинків. Вакцина від Pfizer має кілька особливостей. Для максимального ефекту необхідно отримати 2 щеплення з перервою, що не перевищуватиме 21 день. Сироватка потребує температури зберігання мінус 80 градусів, що значно ускладнює її транспортування. Утім, науковці вже довели, зберігати вакцину можна із за вищих температур – мінус 15 градусів. І це спрощує логістику. Ще одна особливість – відсутність серйозних побічних ефектів. Утім, можливі втома, головний біль, алергічні реакції. І от вакцина Pfizer, вона відноситься к вакцині, яка створена на основі нуклеїнових кислот, тобто на основі РНК віруса. Считается, что такие вакцины достаточно безопасны и простые в как раз производстве, потому что для их производства не нужно так много генетического материала, точнее нужен только генетический материал, а не вирус, не живой выделенный вирус, как в других вакцинах. Та найбільша прихильність до цієї сироватки в багатьох країн через її ефективність. Хоча імунологи кажуть, тут теж є свої нюанси. Около 100% від тяжкого течення COVID-19. Ну, AstraZeneca в тому числі має около 90% теж від тяжких госпіталізацій ефективність. Тому тут дуже важливо, які дизайни дослідження ми порівнюємо і на основі чого ми робимо виводи о її ефективності. Тобто дуже важливо, які дані порівнюються, тому що апелювали просто цифрами процентами, а це іноді просто сухі проценти, які важливо розуміти все-таки, яке дослідження було проведено і в якій виборці, в якій групі ризику дослідувалася та чи інша вакцина. Використовувати вакцину від Pfizer можна не всім. У США, наприклад, рекомендують щепитися тільки з 16 років. Утім, у компанії очікують, що через рік після клінічних досліджень цим препаратом можна буде імунізувати навіть немовлят. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал «Інтер». Ну, а китайський коронавак нарешті вже лабораторно перевірили і повезли регіонами. Першу партію, зокрема, отримала Волинь, понад 2000 доз. І вже завтра 2 мобільні бригади почнуть вакцинувати цією сироваткою. 1600 доз нового препарату надійшло і на Рівненщину. Із коронаваком у цьому регіоні працюватиме поки що 1 мобільна бригада медиків, інші навчатимуться. Це 1-дозова вакцина, розчитана на 2 щеплення. Перше щеплення буде починатися з 14 числа, друге щеплення буде починатися через 28 днів. В першу чергу будуть нею провакциновані маломобільні громадяни та особи, які доглядають за ними.
Також освітяни, які залучені до процесу здачі ЗНО, поліцейські та спортсмени, які готуються до Олімпіади в Токіо. Ну, на цьому тлі кволої вакцинації в Україні знову зростає кількість смертей від ковіду. За минулу добу померли 457 пацієнтів. Нових інфікувань понад 11,5 тисяч. Найбільша кількість заражень у Києві. Далі йдуть Харківщина, Львівщина. Але при цьому, чи не вперше за тривалий час, одужало більше людей – 14 тисяч. Перші пацієнти мобільного шпиталю на Хмельниччині. У наметах нині лікуються 9 пацієнтів із ковідом. 4 ушпиталили вчора, а сьогодні ще поселили 5. Як відбувається лікування просто неба? Бачила Сніжана Сидорук. Це медичне містечко розгорнули в Славуті менш як за 4 доби. У повну готовність лікарню просто неба рятувальники привели ще тиждень тому. А вже в понеділок там прийняли перших 4 пацієнтів. Перша палатка на даний момент – це жіноча палатка, там знаходиться жінка. Другий бокс – це чоловіча палатка, там 3 чоловіків на даний момент. Усі пацієнти в наметах зі Славутської громади. Стан недужих лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Вони не потребують кисневої терапії, але вони мають в разі необхідності кожне ліжко забезпечене концентратором 10-літровим. В разі необхідності будуть переведені в інші відділення – реанімаційне чи в інфекційне. Хворих виходжують медики Славути. Спеціальну бригаду створили з 20 працівників місцевої лікарні, на території якої розмістили мобільний шпиталь. Задіяні поліклінічні дівчата, то для них це нове стаціонарні умови. Але я дивлюся, справляються, хворі не жаліються. Пацієнтів у шпиталі прибуває. Щойно знімальна група поспілкувалася з медиками, яких викликали оформляти чергових недужих. Дві жінки та чоловік уже з пакетами необхідних речей та підтвердженим діагнозом – ковід. Селитися в намети хочуть не всі. Тут холодно, туалет, але ніде ні пира немає, ні води, нічого немає, жопіки. Медики людей заспокоюють, запевняють у наметах тепло і комфортно. Тут є приймальне відділення та блок інтенсивної терапії. А лікування коронавірусної інфекції у шпиталі нічим не відрізняється від того, яке отримують хворі в традиційному медзакладі. Тільки класти пацієнтів там вже ніде. У нас на 120 місць 128 хворих поступило. Дуже багато кисневозалежних, зараз більше 50. У нас прийшло із 38 тих, хто був на підозрі, 20 вже прийшло підтверджень ПЛР-тестів. І ми зараз їх будемо сортувати по відділеннях, в тому числі і в мобільний шпиталь. В мобільному шпиталі додатково розгорнули 30 ліжок. Тепер одночасно можуть лікувати 150 недужих. Цих місць, сподівається, у мерії вистачить на громаду. Готові приймати пацієнтів із інших районів Хмельниччини. Враховуючи, що йдуть свята, релігійні свята, то ми повинні бути готові до тих ризиків, які можуть виникнути. Якщо у нас буде переповнені інші лікарні, чи не тіше, наприклад, чи так далі, то нема питань, вони можуть привозити, і ми будемо ці послуги надавати. Нагадаю, цей мобільний шпиталь перевезли в Славуту з Прикарпаття. Він такий один в Україні і розрахований на 120 ліжок. У Бугорчанах автономна лікарня простояла трішки більше місяця. У ній лікували 20 пацієнтів. Скільки прийме шпиталь у Славуті, не береться прогнозувати ніхто. Сніжана Струк, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Червоних зон побільшало. До цього переліку із 15 квітня додасться ще й Полтавщина. Загалом зараз червоні 12 регіонів, 10 помаранчеві, жовтих 3. А червоні Запорізькій області знову посилюють карантин, хоча локальний локдаун там запровадили ще понад тиждень тому. Кількість хворих щодня збільшується. Чому і як ще обмежать запоріжців? Про це далі. Одним карантин, іншим розваги. Чергу до нового атракціону відзняли в одному з центральних парків Запоріжжя. Ані соціальної дистанції, ані масок. І все це під час локдауну. Ми вже не будемо нікого закликати до розуміння, чи ще там порозуміння, чи якісь там просвітницькі великі промови вимовляти. Люди також мають розуміти, що вони несуть відповідальність. Прийшли у парк, норми знаєте, дотримуйтесь норм безпеки. Парк працює. Не дотримуйтесь. Вибачте, парк закривається. За останню добу в регіоні майже 600 нових випадків інфікування. Обласний показатель на протязі останніх 2 тижнів захворюваності увеличився в 1,5 рази. К сожалению, всего с начала пандемии на территории области зарегистрировано более 1600 летальных случаев. Из них 20 только за последние сутки.
Уже другий тиждень у Запоріжжі не працюють театри, торговельно-розважальні комплекси і непродовольчі ринки. Аби понизити градус захворюваності, від сьогодні ще й обмежили роботу міського транспорту. Громадський транспорт працюватиме тільки вранці та ввечері, щоб всі могли дістатися на роботу і повернутися додому. Негативно, крайне негативно відношусь, тому що от така, наприклад, як я, яка на днівній стаціонар в лікарню, ну, це взагалі, як добратися? Невдоволені і водії рейсових автобусів. Відзавтра в регіоні під табу міжміське сполучення. У нас хоч якийсь контроль, ми проходимо врачі, проходимо все, ну, у нас медицинське, а всі люди будуть їздити на блаблакарі, все одно вони рухатися будуть. По-любому. І хто-то буде тіньові гроші будуть заробляти, а не в державі, так як у нас по білетам йдуть. Також повністю закриють школи. Була задіяна дистанційна форма освіти для середньої та старшої ланки, і молодші школяри ходили саме тому, що ми розуміємо, важко їх залишати вдома самих. Але сьогодні ситуація ускладнюється, і саме для того, щоб діти не хворіли, не тому, що їх багато хворіє, а щоб вони не хворіли, ми виконуємо ці розпорядження. Тим часом у місті дедалі більше людей пересідає на велосипеди. Веломайстри кажуть, роботи в них побільшало. Роботи дуже багато, дуже. Від дитячих до взрослих, до жінських, до тих, які стояли в гаражах, вже в пилі приносять все, що вже є. Встановлюю, ремонтую все. Як довго триватиме локдаун та чи посилювати ще обмежувальні заходи, залежатиме від статистики. Наразі вона не обнадійлива. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя. Україна у фокусі світової уваги. Президент США Джо Байден провів телефонні переговори із Володимиром Путіним. На сайті Білого Дому розмістили короткий виклад цієї розмови. Американський лідер закликав Москву до деескалації напруженості. Причина – це стягування російських військ на український кордон. Байден вкотре наголосив, що США неухильно підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Голова Білого Дому також запропонував найближчими місяцями провести американсько-російський саміт на території третьої країни, щоб обговорити питання, які цікавлять обидві сторони. Які саме, Байден не уточнив. І вже у цю п'ятницю нарощування російських військ вздовж українських рубежів Володимир Зеленський обговорить з Еммануелем Макроном. Президент летить до Парижа. Розмову лідери країн проведуть за робочим обідом у Єлисейському палаці. Зараз є всі інструменти, щоб не лише стримати російські війська, а й остаточно вивести їх із України. Про це під час візиту до штаб-квартири НАТО заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його прохання в Альянсі провели позачергове засідання комісії Україна-НАТО. Про що домовлялися, розкаже Олена Абрамович. Не можна допустити повторення ситуації 2014 року, коли Росія захоплювала Крим та Донбас, а західні партнери обдумували, як реагувати. Потрібно діяти на випередження. З таким закликом до штаб-квартири НАТО приїхав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його прохання Альянс зібрав термінове засідання. Вона нарощує війська на трьох напрямках – на північному сході України, у Криму на півдні і сході на Донбасі. За останні тижні Росія разюче збільшила свою ворожу пропаганду, якою вона дегуманізує українців та провокує ненависть у бік України. Ще більше турбує те, що російські високопосадовці приєдналися до цієї кампанії і відкрито погрожують Україні війною та знищенням нашої держави. Значне нарощування військової присутності Росії невиправдане, незрозуміле і викликає глибоку стурбованість. Росія повинна припинити стягувати війська до України та її околиць, зупинити провокації і негайно піти на деескалацію. Генсек НАТО зауважив, що Росія відмовилась брати участь у нещодавньому засіданні в ОБСЄ і пояснювати свої дії. А це порушення міжнародних зобов'язань. Дмитро Кулеба і собі наполіг. Не варто чекати роз'яснень. Україні негайно потрібна конкретна практична підтримка. Краще зараз попередити війну, аніж потім зупиняти бойові дії у розпалі.
Ще в 2014 році важко було і уявити, що Росія піде аж на окупацію Криму та Донбасу. Їх початковий план полягав у скороченні України наполовину та створенні Новоросії. Наскільки далеко може зайти Росія тепер, я нічого не можу виключити. Але все ще вважаю, що у нас є всі доступні інструменти, аби не лише не дати Росії просунутися вперед хоча б на крок, але й змусити її покинути окуповані території України. Яку конкретну допомогу планує надати Києву НАТО, на прес-конференції не уточнили, але Дмитро Кулеба зазначив, що дієвими були б нові санкції проти Москви та пряма підтримка української оборони. Адже Росія, за його словами, намагається стримати інші країни від постачання Україні озброєння. Прилетів до Брюсселя обговорити також і це питання державний секретар США Ентоні Блінкен. А європейські ЗМІ взялися аналізувати, чому Росія нарощує війська. Під час попередніх конфліктів на територіях, які Росія називає своїм близьким зарубіжжям, вона вводила війська як миротворців, які зрештою там залишились. Наприклад, це сталося в Молдові та Південній Осетії. І цілком може повторитися в Україні. Це твердо заморозило позицію на користь Росії. BBC, The Guardian, Financial Times. Там України не минуло, здається, жодне серйозне західне видання. Розгортання широкомасштабної війни вони не передбачають, проте застерігають. Завжди є ризик прорахунків з обох сторін. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. В українському війську знову втрати. Ранок на фронті ворог почав із нових атак. Із безпілотників скинули на українські позиції гранати. Один військовий загинув, двоє поранені. Із передової репортаж Руслана Смещука. Передові позиції в околицях Авдіївки. Російські найманці тут стріляють щодня із різних калібрів. Особливо полюбляє противник підствольні гранати. На невеликій відстані по високій траєкторії можна закинути в окопи влучно. Не приблизно кидають по СПшки, по сусіднім позиціям. Сьогодні зранку туман був, вони прострілювали. Ну, із стрілецької зброї, автомат ПКМ, ВОГ кидали. Більше такого особо нічого. Це стандартно так. Туман, стрільба. Військовий з позивним «Жук» не перший рік воює саме на цьому напрямку. Каже, власною кров'ю, так би мовити, намалював тут тактичну мапу. Уже тричі був поранений. Перше поранення було ще перед 17-м. Був я на посту і трошки нас накрили тоді, обстріляли. Там я залив свої перші осколки. А в 17-му, то якраз коли були бої за Алмаз і Градіна, то там вже не з осколочним, з контузією я поїхав. І третє кульове було. Періодично по сусідніх позиціях бойовики проводять нетривалі обстріли. Часто такими короткими чергами супротивник маскує небезпечніші снайперські атаки. Пару вистрілів було десь в районі промзони, дачі десь звідти. Це вже привично. Ну а так може бути замасковано під снайпера. Ну. Цього разу минулося. Російські снайпери дуже активно і результативно працюють по всій лінії фронту. Минулої доби вбили ще одного українського захисника. Кількість ворожих обстрілів загалом значно збільшилася. Тільки за останню добу щонайменше 17. Тарас Пилипець, Руслан Сміщук. Подробиці телеканал Інтер з Донецької області. Обережність чи нерішучість? Американська преса вивідала, що частина команди Байдена пропонує пригальмувати з новими санкціями проти Росії. З'ясувати спершу, чи не погіршать вони і без того непросту ситуацію на Донбасі. Чого саме побоюються із Вашингтона, розкаже Дмитро Номченко. Здавалося, нові антиросійські санкції були невідворотніми. Ще минулого тижня американський Радбез завершив огляд того, що в офіційних паперах назвали зловмисні дії Росії. Йдеться і про хакерську атаку проти компанії SolarWinds, і про втручання у вибори. Склали і перелік дій у відповідь, серед яких були і чергові санкції, і масштабна висилка з Америки російських дипломатів. Але цей план не затвердили і досі. Оскільки адміністрація тепер вивчає, як нові санкції ситуацію на Донбасі можуть змінити, з'ясувала зі своїх джерел у Білому домі телекомпанія CNN. У близькому оточенні Байдена згода щодо цього була повна. Адміністрація вже була готова завдати і економічний, і навіть кіберудар. Але частина команди президента, подивившись зараз на війська, які Москва стягує до українських кордонів, порадила пригальмувати.
не діяти, поки розвідка та аналітики Радбезу не дадуть чіткої відповіді, чи можуть нові санкції спровокувати різке погіршення ситуації на сході України. Це шантаж, на який не можна піддаватися, стверджує одна частина оточення чинного президента. Поспіх лише завадить, оскільки ніхто не знає, на що здатна загнана в кут Росія. Якщо спалахнуть воєнні дії, всі зусилля стабілізувати український Донбас будуть перекреслені. Пропаде робота, яку ми роками проводили, намагається переконати інша частина команди. За внутрішніми розмовами, сам держсекретар слухає і тих, і поки не готовий схилитися до якоїсь однієї позиції. Мовляв, надто ризиковано. Якщо внаслідок помилки, перемовини, які без того останнім часом загальмували, будуть відкинуті на руки до гарячої фази. Всі ці аргументи і змушують Вашингтон поки притримати нові санкційні списки. Хтось розцінює це як обережність, хтось як нерішучість, але мотив у будь-якому разі чіткий. І це не є бажання зберегти хороші відносини з Кремлем. Радше схильність оточення Байдена, і ми з вами і надалі це побачимо, не перетворюватися на колективного Трампа, не ухвалювати на емоціях рішень, про які можуть потім пошкодувати. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Троє постраждалих, а винуватих нема. На Закарпатті обурені довгим розслідуванням аварії. Чому процес затягнувся, на такі шанси притягти до відповідальності винуватця, питала Мар'яна Мартин. Цю «Шкоду» Віктор придбав у лютому, а це те, що від неї залишилося. Оце все, що залишилося з моєї фари після ДТП. От там ще бампер. Кусок бампера, радіатор кондиціонера і все остальне. Увечері 1 березня Віктор Зіденик їхав із Ужгорода додому. На трасі неподалік Мукачева його протаранила зустрічна автівка. Я побачив, як вона з обочини виїжджає на свою полосу, після чого її задом заносить, автомобіль розвертає і боком летить в мене. Тут відбулося зіткнення, автомобіль Kia Ceed вилетів на обочину кювет, а мій автомобіль залишився на трасі. Після чого нам вже почали люди допомагати. Віктор одразу навіть не збагнув, що сталося. Він так тиснув на гальма, що розтрощив пальці на ногах. А удар був такої сили, що його 18-річна пасажирка, яка сиділа позаду, розбила лобове скло. І з численними травмами її ушпиталили. Дочка поїхала на навчання, вона вчилася. І додому поверталася, я їй дзвонила, вона не брала вже трубку, і коли мені вже передзвонили з лікарні, сказали, що дочка в лікарні, серйозні травми, черепно-мозгова травма, забій головного мозку. Подвійний перелом першого шийного хребця. Від удару Кія вилетіла у кювет протилежної смуги. Водійку та її пасажира врятували паски безпеки. Але чоловіка з машини довелося звільняти рятувальникам. У мого потерпілого проведена операція, дуже важка операція. Він зараз проходить курс реабілітації і буде далі лягати в лікарню. У цій ДТП є ще третій учасник – шофер спринтера. Він, за даними слідства, пішов на обгін «Шкоди» й «Фури» та виїхав на зустрічку. Водійка «Кія», щоб уникнути зіткнення, виїхала на узбіччя, а звідти вже машину винесло на протилежну смугу дороги. «Шкоду» та «Кія» відремонтувати вже неможливо. Особу водія спринтера встановили, от тільки досі ще не допитали. Нами було з'ясовано та отримано інформації про свідків, мною їх було опитано у телефонному режимі, надано безпосередньо ці контактні дані свідків слідчому. Однак слідчий вже майже третій тиждень жодного свідка не допитав. У поліції запевняють, робота триває, планується слідчий експеримент. Мовляв, тільки після його проведення можна встановити винуватця аварії. Всі учасники встановлені, але через деякі об'єктивні причини, точніше стан здоров'я, не можуть ще провести деякі слідчі заходи. Постраждалі в ДТП сподіваються на прозоре слідство, адже пасажир Кія в тяжкому стані. У нього часткова амнезія. Віктор шкутильгає, а його пасажирка досі не може самостійно ходити. Дівчині знадобиться щонайменше півроку на реабілітацію. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Радіаційна крапля в морі. Японці хочуть злити в океан мільйон тонн води з аварійної АЕС Фукусіма. Про наслідки цього після реклами. Дочекайтеся.
Смерть дитини у соціальному центрі у Дніпрі. Тіло немовляти вранці знайшла адміністраторка. Чому сталася ця трагедія, розпитала Олена Мандалюк. Соціальний центр матері та дитини на замку тут не воліють спілкуватися з журналістами. Усе через загадкову смерть одномісячної дівчинки. Уранці дитину мертвою в одній з кімнат знайшла адміністраторка. Мати спала поруч. У 41-річної Катерини є ще троє дітей. До центру жінка потрапила в березні одразу після пологів. Ще тоді, кажуть у соцслужбі, вона хотіла відмовитися від новонародженої. Вона з чоловіком проживала в його батьків, але вони її з дитиною відмовили сприйняти після народження цієї дитини. У центрі Катерина проживає разом із немовлями і молодшим сином. У поліції жінку характеризують як злісну порушницю батьківських обов'язків. Вона зловживає спиртними напоями. 11.04 на неї складався адміністративний протокол за неналежне виконання своїх обов'язків як матері. Тому поки така ситуація. Та чи була в стані алкогольного сп'яніння тоді, коли померла новонароджена? Тепер з'ясовують слідчі. Чекайте на висновок патологоанатомів щодо причини смерті. У дитини є ознаки пневмонії, це нам дав Ростен. Одна призначена ще додаткову судово-медичну експертизу. Зараз поліція вже відкрила два кримінальні провадження за статтею 115 з додатковою правовою кваліфікацією «природня смерть», а також за статтею 166. Це злісне виконання батьками своїх обов'язків по вихованню дитини. Катерину не затримали, її перевіряють на причетність до трагедії. Якщо доведуть, що в смерті доньки вона винна, жінці загрожує до 15 років за ґратами. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Оголена фотосесія в Дубаї. 11 моделей українок депортували, і дівчата вже повернулися до Києва минулої ночі. Щоправда, одна українка ще залишається в Еміратах. У дівчини виявили коронавірус, тож додому вона поїде після одужання. Непристойну фотозйомку на балконі Хмарочоса моделі влаштували 3 квітня. Тоді арабська поліція затримала аж 40 людей, серед них 12 українок. Для арабської країни така поведінка – це злочин, порушникам загрожує до півроку за ґратами і штраф. В українському МЗС повідомили, що українки відбулися депортацією тільки завдяки зусиллям дипломатів. Усій групі заборонили подальший в'їзд на територію ОАЕ. Завдяки зусиллям консульства України в Дубаї громадянки отримали мінімальне з можливих покарань. Нагадаю, що окрім депортації, їм загрожували чималий штраф та ув'язнення терміном до 6 місяців. Як поводитися, якщо вас зупинили патрульні на дорозі? Виходити з машини чи ні? Давати посвідчення в руки або показувати його здалеку? На всі ці запитання знає відповідь Даніїл Снісар. Він вивчив правки до закону про дорожній рух, внесені ще у лютому, і готовий про все розповісти нам. Пред'явити, надати чи передати – споконвічне питання, яке постає перед водіями під час зупинки автівки поліцейськими. І часто така, здавалося б, звична процедура перевірки документів обертається конфліктом. Будь ласка, пред'явіть документи для перевірки. Будь ласка, відіжміться. Як це так, відіжміться? Ну, от як пред'явіть документи? Правоохоронець просить передати йому у руки водійське посвідчення та техпаспорт, аби роздивитися. Натомість водій відпускати зі своїх долонь документи відмовляється. Обидві сторони посилаються на один і той самий пункт правил дорожнього руху. Втім, дилема, трактують вони його по-різному. Адже чіткого визначення саме способу, в який інспектор має ознайомитися з документами, у правилах раніше не було. Тож і водії, і патрульні могли маніпулювати поняттями. У поліції впевнені, тепер подібних ситуацій на дорозі не буде. У закон про дорожній рух внесли правки, які докладно описують процедуру перевірки документів. Зараз водій зобов'язаний пред'явити документи у спосіб, який надає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, які містяться в цих свідоцтвах. Пред'явити для фіксації даних не значить передати у руки. Юристи пояснюють, тепер інспектори під час перевірки не можуть вимагати від водія віддати документ. Зробити це можуть лише за фактом скоєння правопорушення, наприклад, для складання протоколу. Якщо ж уже є чітка аргументація від співробітника поліції, що він має
передати і чому, тобто є вказано чітко, що порушення, яке порушення, відповідно якої статті, тоді вже, скажімо так, водій має передати документ для оформлення. Безконтактно патрульні перевірятимуть і електронний варіант посвідчення і техпаспорта, який є рівнозначним його фізичному аналогу. Для цього треба мати лише смартфон із додатком «Дія» і QR-кодом на документ у ньому. Тобто при відкритті водійського посвідчення чи закордонного паспорту він формується автоматично і діє рівно 3 хвилини. А для того, щоб співробітник поліції перевірив, чи вони дійсні, чи на них немає штрафу, вам просто потрібно відкрити QR-код, і співробітник поліції має його считати. А ще правилами дорожнього руху передбачений новий обов'язок водіїв. Під час зупинки транспортного засобу патрульним кермувальник зобов'язаний залишатися у салоні і тримати руки у полі зору правоохоронця. Пасажирам без дозволу поліцейських виходити з машини також не дозволяється. Даніїл Сністер, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Експрес-тести на робочому місці. Усі фірми та компанії Німеччини відтепер зобов'язані пропонувати своїм працівникам безоплатну перевірку на коронавірус щонайменше раз на тиждень. Як це працюватиме і чиїм коштом робитимуть ці тестування, розкаже Тетяна Логунова. Раніше це була рекомендація, відтепер офіційна вимога. Уряд Німеччини зобов'язав усіх роботодавців забезпечити регулярне тестування своїх співробітників. Це стосується усіх без винятку державних і приватних установ та компаній, які не можуть працювати дистанційно. Міністерство праці Німеччини виступає за масові перевірки на коронавірус на підприємствах. Втім, я хочу підкреслити, у цьому законопроєкті йдеться передусім про роботодавців. Вони повинні надати своїм працівникам таку можливість. Тестуватися чи ні – це вже добровольне рішення співробітників. Безкоштовні експрес-тести на антиген компанії повинні видавати своїм співробітникам щонайменше раз на тиждень. Якщо ж робота передбачає багато соціальних контактів – двічі, а то й тричі. Тестуватися працівники можуть як на робочому місці, так і вдома. Регулярне тестування необхідне, щоб виявити і перервати ланцюжки зараження на робочому місці. Безсимптомний перебіг хвороби у того чи іншого співробітника – це загроза для всього колективу. Тому я прошу всіх найманих працівників – не відмовляйтеся від тестування, яке вам пропонуватимуть. Вимога уряду образила бізнес. Представники Союзу німецьких підприємств заявили, вони тестують співробітників і без розпоряджень зверху. Безкоштовну перевірку на коронавірус наразі пропонує більшість німецьких фірм та компаній. Цього замало, вважає міністр. Ми знаємо, що є компанії, які турбуються про своїх співробітників і добровільно запроваджують тестування. Але наш моніторинг показує, що 4 з 10 найманих робітників не пропонують такі тести. Це дуже високий показник, на який ми не можемо не звертати уваги. Розпорядження набуде чинності з наступного понеділка. Закуповувати тести для співробітників компанії мусять за власні гроші. Відшкодовувати ці витрати уряд не буде. Аргумент такий – бізнес і так отримує державну допомогу у зв'язку з пандемією коронавірусу. Тож спокійно може виділити частину коштів на тестування. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Проблемні води. Японія вирішила злити масив спрацьованої рідини з атомної електростанції «Фукусіма» в океан. Це викликало спротив найближчих сусідів. Чи безпечна така операція? І що кажуть у Міжнародній агенції з атомної енергетики? Про це далі. Проблема – понад мільйон тонн заважки. Стільки води назбиралося в резервуарах атомної електростанції, що постраждала від землетрусу і цунамі 2011-го. Таким об'ємом можна залити 500 олімпійських басейнів. Резервуари майже повністю заповнені. І зберігати забруднену воду ніде. Тож Японія вирішила злити її в океан. Уряд стежитиме за безпекою цього процесу, бо вона вища від наявних стандартів. І вдасться до належних заходів, щоб уникнути шкоди від поширення неправдивої інформації. Викид води в океан – це найреалістичніший варіант. Варіантів уряду справді було декілька. Рік тому Державна комісія зупинилася на зливі води в океан. Ще тоді проти такої ініціативи активно виступала риболовна індустрія. Виробники боялися масової відмови покупця від будь-яких морепродуктів, добутих у цій зоні. Тепер рішення Токіо критикують сусідні держави, а саме Китай та Південна Корея. Народ Республіки Корея виступає проти рішення японського уряду. Наша влада вимагає від Токіо вжити заходів для гарантування безпеки наших громадян і запобігання шкоди морській екосистемі.
Вода насправді не зовсім забруднена, запевняють у Токіо. Вона очищена від більшості радіоактивних речовин, але в уряді визнають, рідина містить тритій – радіоактивний ізотоп водню, який технічно неможливо вивести. Однак до моменту викиду води в океан уміст тритію відповідатиме нормам. Після побудови необхідної інфраструктури та отримання дозволів тільки через 2 роки почнемо скидати воду в океан. Концентрація тритію на той час буде в 40 разів нижчою за національні стандарти та в 8 разів меншою, ніж дозволено для питної води. Ситуацію прокоментували в Міжнародній агенції з атомної енергетики. Там вітають рішення японського уряду. Кажуть, зливання води в море – звична практика для атомних електростанцій. МАГАТЕ готова надати технічну підтримку Токіо і тісно співпрацюватиме з країною в цьому напрямку. Однак простих громадян таке не влаштовує. Акції протесту сьогодні відбулися в Південній Кореї та в Японії. Я шокована. Я сама родом із Фукусіми і знайома з ситуацією. Я не хочу, щоб забруднену воду спускали в океан. Масштабна аварія на цій АЕС сталася 10 років тому. Унаслідок потужного землетрусу та спровокованого ним цунамі Японія зазнала радіаційної аварії максимального – 7-го рівня. Об'єм вивільнених у атмосферу радіоактивних елементів прирівнюють до 20% викидів Чорнобиля. Із забрудненої території відселили понад 160 тисяч людей. На станції досі тривають роботи з ліквідації аварії. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Друг на час пандемії. У Німеччині різко зросла кількість людей, які хочуть завести собаку, кота чи хом'ячка. Чому зоозахисники не в захваті від цієї тенденції? Про це у наступному матеріалі. У берлінській родині Саломонів поповнення. Батьки нарешті зглянулися на благання доньки і погодилися завести собаку. Уші, так звати песика, взяли з притулку. Це було спонтанне рішення, ми навіть не бачили Уші. Просто надіслали запит до притулку і нам описали собаку. Вирішальним було те, що тварина любить дітей. Собаку донька просила кілька років. Умовити батьків допомогла пандемія коронавірусу. Через локдаун ми дуже багато часу проводимо вдома. Я працюю дистанційно. Донька теж рідше виходить на вулицю. Тож ми подумали, що це чудова нагода, аби звикнути до нового члена родини. Так само подумали й тисячі інших німецьких родин. За рік пандемії кількість охочих взяти собаку чи кота з притулку зросла в рази. Співробітники одного з берлінських закладів для безпритульних тварин розповідають, навесні минулого року вони отримували кілька сотень запитів на тиждень. А влітку, коли карантин трохи послабили, деякі люди повернули тварин назад. Люди беруть тварин, постять з ними фото в соцмережах, а потім починають розуміти, що це відповідальність, що недостатньо зробити кілька щеплень, що за твариною треба доглядати. І для них це вже стрес. Ми виходимо з того, що коли пандемія закінчиться, багато тварин повернуться у притулки. Це станеться, коли люди заживуть звичним життям. Б'ють на сполохи зоозахисники. Через високий попит активізувалися і нелегальні торговці тваринами. Тільки за кілька місяців минулого року німецькі поліцейські конфіскували 800 собак і котів різних порід, яких контрабандисти намагалися переправити зі Східної Європи до Західної. Живий товар перевозили в жахливих умовах. У тварин не було необхідних щеплень і довідок про стан здоров'я. Тетяна Логунова, німецьке бюро телеканалу Інтер. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Снів. Побачимо завтра.